Ані поліція, ані армія, ані митники, ані прикордонники, ані рятувальники нині не можуть уявити свою роботу без вірних чотирилапих колег. І щоб навчити собак усьому необхідному, з ними титанічно працюють кінологи. У Мукачівській філії кінологічного центру ГУНП в Закарпатській області працює 5 кінологів. За кожним кінологом закріплена одна розшукова і спеціальна собака. Кожен кінолог відповідає за свою собаку. На даний момент в нашому кінологічному центрі знаходиться 12 собак. В основному це є розшукові собаки, також є спеціальні собаки з пошуку вибухових речовин та наркотичних речовин. Заняття із собаками тут проводять майже щоденно. Тренують їх вже з малого віку. В основному це з місяців 4-5, з півроку ми вже починаємо з ними так усердно займатися. Якщо це слідова собака, ставити її на слід, загальний курс дресирування. І розвиваємо апортувальний предмет, злобу. І це все з такого маленького віку. Тут є німецькі вівчарки, лабрадори та малінули, бельгійські вівчарки. Наймолодшій собачці 3 роки, а найстаршій 7. Працюють поліцейські собаки кожного дня. Кожен день кінологи заступають на чергування і виїжджають на місця скоєння злочинів. Основна мета службової собаківництва – розкриття злочинів по гарячих слідах. Наші собаки застосовуються як Мукачі, Мукачівський район, ми обслуговуємо Свалявський, Воловецький, Іршавський та Беревські райони. Це філіал кінологічного центру, головний центр кінологічного знаходиться в Ужгороді. Для поліцейського кінолога службовий пес – надійний напарник і страховка від біди. Собакам можна довірити найскладніше – відшукати наркотики, вибухівку або людину, витягти з-під завалів постраждалих, захистити свого господаря від куль. Вони ніколи не вагаються і завжди готові пожертвувати життям. Кінолог – це, скоріше, не професія, а покликання. Оскільки працювати з тваринами, не люблячи їх, неможливо. Тим не менш, перш ніж піти влаштовуватися куди-небудь на таку посаду, любов до тварини потрібно підкріпити відповідними знаннями та дипломом. Кінолог – це така професія, сюди випадкові люди не попадають. Треба любити собак і з любов'ю, з терпінням, з часом, і виходить тренування, і собаки тоді, яка кінолог і собака, нероз'ємні. Тож вітаємо усіх причетних до Дня кінолога і у першу чергу тих, хто навчає і виховує собак. Безумовно, вітаємо і чотирилапих охоронців порядку, які сміливо і віддано захищають кожного громадянина України. Оскільки для більшості з вас собака не лише друг, а й напарник, бажаємо вам вірних та слухняних вихованців.